У понеділок Хмельницький поглинув потужний пиловий буревій. Любительське відео та відео з камер спостереження зафіксувало це вражаюче явище природи. Щільна хмара пилу буквально за лічені хвилини закрила сонце, тим самим зробивши фактично ніч посеред дня. А сильний шквальний вітер перетворив спокійні води Південного Бугу на штормове море. Тим часом в області буревій наробив немало лиха. Другий день Великодня без світла зустрічали у 75 населених пунктах – Новоужицького, Волочиського, Полонського, Чемеровецького, Славутського, Теофіпольського, Красилівського та Білогірського районів. У Ямпільській школі-інтернаті – це Білогірщина. Сильний вітер зірвав 100 квадратних метрів покриття даху, котельні та гаража. Частково пошкоджено дах школи, що в селі Григорівка Староконстантинівського району. Нині там рятувальники допомагають відновити покриття. На Віньковеччині буревій вклав на високовольтну лінію електропередач дерево. Лінія заіскрилася, ремівці встигли вчасно ліквідувати наслідки аварії. А у Чемеровецькому районі поблизу села Жердя буревій повалив на проїжджу частину аж 7 дерев. Рятувальники повідомляють, що нині автодорога вже розчищена і рух автотранспорту відновлено. Дерева падали і в обласному центрі, зокрема по вулицях Кам'янецький, Проскурівського підпілля. На трасі Хмельницький, Кам'янець-Подільський повалені стовбури перекривали рух автотранспорту. На Пілоцькій, на території дитячого садка, вітер ледь не звалив дерево на дах освітнього закладу. За допомогою мотузок рятувальники зафіксували стовбур, який похилився на лінію електропередач. Потім бензопилою очистили стовбур від гілок та зрізали дерево. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають увесь вівторок. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.